Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. У Києві відкриється представництво НАТО. Подію анонсував міністр закордонних справ України під час перебування у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. За словами Павла Клімкіна, по суті, це буде посольство Західного воєнно-політичного союзу. Також очільник зовнішньополітичного відомства повідомив про те, що генсек НАТО під час свого візиту до України, який заплановано на кінець поточного місяця, візьме участь у засіданні Ради національної безпеки і оборони нашої держави. Крім того, Єнс Столтенберг відкриватиме спільні військові навчання, що відбудуться на Львівщині. Старолисецький полігон, що на Івано-Франківщині, де внаслідок нещасного випадку загинув нацгвардієць, ще четверо військових отримали травми, закрили на перевірку. Зараз тут триває слідство. Хоча попередні результати і без того зрозумілі. Казармене приміщення, де проживали армійці, застаріли. Достатньо було піти дощу, аби балкон будівлі не витримав і обвалився. Життю поранених вояків, запевняють лікарі, нічого не загрожує. Приїхала, аби похвалити. Перший візит директора розпорядника Міжнародного валютного фонду в Україну, який відбувся напередодні, пройшов під знаком суцільного оптимізму. Дефолту не буде, третій транш кредиту Київ отримає без зайвої тяганини, реформи просуваються, перспективи розвитку є, стверджує Крістін Лагард, підкреслюючи при цьому головні успіхи, як то створення антикорупційного бюро, чи те, що Кабмін, переконана керівниця МВФ, попри скрутні часи, дбає про народ. Ви запустили дуже важливі реформи, аби привести ціни на енергоресурси до адекватного рівня. Водночас ви захистили вразливі верстви населення. Ви на порозі значних змін. Вам вдалося створити незалежне і компетентне антикорупційне бюро. Нам відомо, що відновлення соціального контракту між народом України і владою – це принципово для України. Викорінення корупції – це один із кроків на цьому шляху. Упевнена, що ви не припините реформи. І навздогін уже сам уряд випромінює оптимізм. В унісон оцінці від МВФ Кабмін нахваляється, вдалося зламати негативні тенденції в економіці, знайти потрібні важелі і тепер слід чекати покращення. Всі ці тези лунали сьогодні на засіданні Ради економічної стабільності під головуванням прем'єра, а в ролі головного ньюсмейкера – міністр фінансів. Зокрема, ми маємо позитивні тенденції у виконанні державного бюджету України. За підсумками 8 місяців цього року дохідна частина загального фонду державного бюджету перевиконана на 24,6 мільярдів гривень від закладеного помісячного розпису. Це є наслідок децентралізації, це є наслідок нашої податкової політики, це є наслідок, який надає нам можливість, уможливило нам прискорити підняття соціальних стандартів замість 1 грудня цього року до 1 вересня цього року. Свою чергу очільниця Національного банку звітує, ситуацію на фінансовому і валютному ринках вдалося стабілізувати. Це лише початок, тож гривню більше не лихоманитиме, обіцяє Валерія Гонтарєва. Рівень наших міжнародних резервів вже досяг 12,6 мільярдів доларів, і ми маємо дуже амбітні плани на кінець цього року. Ми маємо плани досягти 18 мільярдів доларів, а за 4 роки ми хочемо досягти рівня 34 мільярдів доларів, що нікого ніколи не було в нашій країні. А от прем'єр-міністр певен, здобутки були б куди відчутнішими, якби реформи просувалися швидше. При цьому провину за повільність Арсеній Яценюк покладає не на Кабмін, а на парламент. Є неприпустимим, коли в країні проводяться реформи, але тільки третя частина законів, які необхідні для швидкого і ефективного проведення реформ, голосуються в парламенті. Тому це наша спільна політична позиція. Не дивлячись на політичні погляди і політичні прапори, вся країна повинна бути об'єднана в необхідності прийняття і виконання законів, мета яких – фінансова і економічна стабілізація, зростання України, створення робочих місць, створення нових підприємств, збільшення доходів, а відповідне – збільшення заробітних плат, пенсій і інших соціальних стандартів України.
Пекін прагне розширити економічну співпрацю з Києвом. В Україні запрацювала Китайська торговельна асоціація. У полі зору представників піднебесної енергетики, інформаційні технології та сільське господарство. Це в найближчій перспективі. Вступити до Китайської торгової асоціації можуть підприємці обох країн. Та лише за умови, що вони зацікавлені в довгострокових партнерських відносинах. Наші цілі в течение 5 років стать одной из самых влиятельных ассоциаций в Украине. На сегодняшний день в ассоциации уже участвует 15 китайских и украинских компаний. Мы приветствуем другие компании, соответствуя требованиям устава и желающие присоединяться к нам. Наймасовіші з кінця 90-х протести тривають у Молдові. На антиурядовий мітинг вийшли десятки тисяч мешканців столиці. Поліція озвучує цифру на вулицях 35-40 тисяч активістів. Інші джерела повідомляють, напередодні Кишинев збурював 100-тисячний натовп. Головна причина страйку – пропажа мільярда євро з трьох комерційних банків, унаслідок чого відбулася значна девальвація національної валюти. Громадяни вважають, крадіжку вчинили з легкої руки урядовців. Нині молдавани вимагають відставки президента та проведення дострокових парламентських виборів. Ми вимагаємо відставки президента Молдови, який належить до олігархічних злочинних кіл. Главу держави треба обирати на референдумі. Молдова потребує нового парламенту. Судова система – це ракова пухлина нашої країни. Невинні люди сидять у тюрмах тільки тому, що в них не було достатньо грошей, аби підкупити корумпованих суддів і прокурорів. Референдум у Польщі провалився. За попередніми даними Центральної виборчої комісії, явка виборців не дотягла навіть до 10%. На цей момент підраховано дані 32 із 51 окружкому. Тут прийшли висловити свою громадську позицію близько 7,5% громадян. Із тих, хто таки вирішив голосувати, майже 80% підтримали ідею запровадження одномандатних округів на виборах до Сейму. А от за фінансування партії з державного бюджету лише 16,5% поляків. Натомість за вирішення податкових спорів на користь платників проголосували майже одностайно 94%. Утім, всі цифри лише для ознайомлення. Адже за польським законодавством результати плебісциту мають юридичну силу лише тоді, коли явка сягає не менше 50%. На цьому завершуємо. Я вам бажаю вдалого початку робочого тижня і бережіть себе. До зустрічі!